У Туреччині оголосили триденну жалобу за загиблими внаслідок вибуху та пожежі на шахті. Трагедія сталася на заході країни. Повідомляють про 201 загиблого. За словами міністра енергетики Туреччини, 80 людей у лікарні. Це найфатальніша аварія на шахтах країни за останні 20 років. За даними Міністерства енергетики Туреччини, майже 800 гірників були всередині, коли стався вибух. Близько 400 вже вдалося врятувати. Більшість у шахті загинула через отруєння окисом вуглецю. Рятівники намагалися подати під землю кисень, щоб допомогти вижити тим, хто опинився у пастці. Тисячі родичів та близьких шахтарів досі біля лікарні і вимагають більшої інформації про стан своїх потерпілих. На жаль, за останніми оцінками, кількість жертв досягла 200, також 80 травмовані. Серед постраждалих не тільки шахтарі, є й ті, хто прибув пізніше. Вибух стався через несправність електромережі. Це спричинило відключення енергії, і шахтарі застрягли на глибині 2 кілометри під землею. Прем'єр-міністр Реджеп Ердоган скасував свою поїздку до Албанії та вирушив до місця трагедії. У Миколаєві вже другу добу тривають пошуково-рятувальні роботи у будинку, де стався вибух газу. Тоді троє людей загинуло, п'ятеро опинилось у лікарні. Як повідомили нам у Держслужбі з надзвичайних ситуацій області, наразі рятувальники розбирають конструкції другого поверху. Доля трьох людей досі невідома. За даними губернатора Миколаївської області Миколи Романчука, під завалами багатоповерхівки в Миколаєві залишається ще двоє студенток, передає BBC. Водночас у Держслужбі з надзвичайних ситуацій нам повідомили, що наразі не можуть ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. У Верховній Раді бажають заслухати звіт міністра оборони. Нардепів цікавить, як на потреби армії витрачають гроші з бюджету і ті, що жертвують благодійники. Від керівника відомства також хочуть дізнатися про ситуацію з призовом. Депутати пропонують відновити набір юнаків до війська. Нехай всі українські чоловіки відслужать, і тоді в цьому залі не будуть ганьбити українську армію, а будуть її вшановувати, шанувати і вклонятися пам'яті тих хлопців, що захищають сьогодні від терористів і від російських окупантів. І мирних громадян на Донеччині і Луганщині, і нашу територію. Снайпери бойовиків добивали поранених українських десантників, які потрапили вчора в засідку під Краматорськом. Про це заявив прес-секретар начальника Генерального штабу Збройних сил України Олексій Дмитрашківський. За його словами, у нападників були снайперські гвинтівки, з яких вони дострілювали поранених, і гранатомет, якого немає на озброєнні в української армії. На місці засідки знайшли рюкзак із боєприпасами. За словами Дмитрашківського, з боку нападників також були поранені й убиті. Про це свідчать сліди крові та залишки бронежилетів. Нагадаємо, вчора колона українських військових, яка перевозила воду і харчі на блокпости, потрапила у засідку. Загинуло семеро десантників аеромобільної бригади. Їх було приблизно 30-40. Перший постріл був з гранатомета, влучив прямо в двигун БТР другому, який йшов в колоні. Почався бій. Бій тривав годину. Район, в якому почався бій, це населений район. Ніхто навіть не розраховував, там і бій-то вести не можна, тому що там живуть люди. Російські війська і далі на підступах до України. Фотодокази цього оприлюднив Держдепартамент Сполучених Штатів. На світлинах із космосу видно, що 9 травня на околицях Білгорода було приблизно 20 гелікоптерів Військово-повітряних сил Федерації. А на фото, зроблених 12 травня, за 75 кілометрів від кордону України у Ростовській області зафіксовані російські броньовики. Подібні свідчення уже публікували у квітні. Однак тоді в Росії заявили, що ці знімки старі. Канцлер Німеччини закликала всі сторони протиборства в Україні сісти за круглий стіл переговорів. Про це Ангела Меркель повідомила після зустрічі з главою Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Вона переконана, на перемовах можуть бути навіть прибічники федералізації, але вони мають відмовитися від насилля. Ми віримо, що круглі столи під головуванням ОБСЄ дають нам добру можливість. Що більше сторін буде представлено за цим круглим столом, то краще. Але також очевидно, що там можуть бути лише ті, хто не досягатиме своїх цілей шляхом насильства. У свою чергу Крістін Лагард заявила, що кредиту 17 мільярдів євро від МВФ недостатньо для порятунку української економіки. Необхідно ще 15 мільярдів. Аби трохи відновити стабільність, ми запровадили програму на 17 мільярдів доларів, але вже очевидно, що цього замало. Для посилення української економіки необхідні будуть також 15 мільярдів доларів кредитів, обіцяних іншими міжнародними інституціями. Президент Франції погрожує Росії новими санкціями. Під час свого візиту до Грузії Франсуа Оланд заявив, що Захід впровадить нові заборони для Росії, якщо президентські вибори в Україні зірвуться. Він також закликав західний світ мобілізуватись задля проведення чесних президентських перегонів 25 травня.
Що ми маємо сьогодні? Ми маємо мобілізуватися для того, аби вибори в Україні 25 травня відбулися, аби вони дали результат і були легітимними, так щоб ми могли дати Україні легітимного президента, котрий зможе провести діалог і впровадити необхідні конституційні реформи. В Одесі зміни на краще. Принаймні про це заявив міністр закордонних справ Німеччини після зустрічі з новопризначеним головою облдержадміністрації Ігорем Палицею. За словами Франка Вальтерштайнмаєра, люди тут ще не забули жахливої трагедії 2 травня, коли загинуло понад 40 осіб. Але новий губернатор намагається вирішити суперечності і починає спілкуватися з обома сторонами – проросійською та проукраїнською, переконаний Штайнмаєр. Водночас Ігор Палиця запевнив главу німецького закордонного відомства, що неодмінно знайде винних у масових безладах та підпалі будинку профспілок, які призвели до численних жертв. Раніше він пообіцяв виплатити по 200 тисяч гривень родинам 46 загиблих із власного благодійного фонду. Ви починаєте говорити з різними сторонами і зближуєте їх. Не можна забувати про минуле, але слід налагодити нормальне життя в місті і забезпечити економічну активність. Ми обов'язково, я хочу запевнити пана міністра, разом з громадою, використовуючи всі відеофакти, використовуючи журналістів, використовуючи їхню активність, використовуючи свідків, знайдемо, хто винен. Невідомі спалили автомобіль виконувача обов'язків міського голови Ужгорода Віктора Щадея. Машина була припаркована під вікнами багатоповерхівки, де мешкає чиновник. Підпал вчинили близько півночі. Це вже друге спалене авто мера. Подібний інцидент стався 8 років тому. Після того на Щадея двічі скоювали замахи. Пов'язують це із своєю діяльністю службовою на посаді керівника міста. Значить, комусь щось заважало, чи щось не так було. Схиляюся до того, що це ті ж люди, які організовували напад. Керівника Київського метрополітену Володимира Федоренка звільнено. Про це повідомив голова Київської міської держадміністрації Володимир Бондаренко в інтерв'ю одному із телеканалів. Водночас, як повідомили нам у прес-службі столичного метрополітену, наказу про звільнення у них наразі немає. Володимир Федоренко сьогодні на роботі. Нагадаємо, торік транспортна комісія вже рекомендувала попередньому керівнику КМДА не продовжувати контракти з Володимиром Федоренком через певні порушення у діяльності підприємства. Центр виборчком зняв з кандидатів на пост мера Києва Лесю Оробець, аргументувавши це порушенням закону. Мовляв, не можна йти у списку партії в Київраду одночасно як самовисуванець на посаду мера. Зняття відбулося в останній можливий день. Як повідомила Леся Оробець, така ж ситуація склалась з кандидатом Іваном Салієм. Оробець планує оскаржити рішення ЦВК. Україна припинила постачання води у Крим. Про це інформує Державне агентство водних ресурсів України. Північно-Кримський канал наразі функціонує для споживачів Херсонської області, а Крим відмовляється платити за поставлену ще торік Дніпровську воду, повідомляють в агентстві. Борг наразі складає 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Україна відстоюватиме своє право на Чорноморнафтогаз у міжнародному арбітражному суді у Стокгольмі, каже прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Мовляв, анексувавши Крим, Росія ще захопила українську власність на десятки чи навіть сотні мільярдів доларів. Серед таких об'єктів і державна компанія Чорноморнафтогаз. Вона входить до складу НАК «Нафтогаз України» і спеціалізується на розвідці та видобутку нафти і газу в акваторії Чорного та Азовського морів. На балансі Чорноморнафтогазу 17 родовищ, із яких 11 газових, 4 газоконденсатних і 2 нафтових. На аукціон виставлять 24 урядові автомобілі. Торги проводитиме державне підприємство «Управління з експлуатації майнового комплексу». Воно підпорядковується Міністерству фінансів. Машини на будь-який гаманець. Стартові ціни варіюються від майже 22 тисяч гривень до півмільйона, залежно від марки. Транспорт почнуть розпродавати у середині липня. Охочі придбати мають сплатити авансовий внесок – 5% від вартості лота. Тим, кому поповнити свій автопарк кабмінівськими авто не вдасться, гроші повернуть. 60 метрів завдовжки і 40 завширшки. У Луцьку розгорнули найбільший прапор України у світі. Зробили це на площі Луцького замку. Цей символ єдності та неподільності держави на Волинь приїхав після мандрів Україною. Виготовили його до Дня Незалежності 2012-го. Тоді у Києві він потрапив до Книги рекордів Гіннеса. Для мене це відповідь тим крокам, які робляться на Східній Україні, в Донецьку, в Луганську, сепаратистам, що наша молодь в Луцьку, на Волині, вона за єдину Україну, Схід і Захід разом.
$16,347,000. Саме за таку рекордну суму на аукціоні Сотбіс у Швейцарії продали один з найвідоміших діамантів світу. Велетенський жовтий дорогоцінний камінь важить трохи більше сотні каратів. Каблучку з яскравим жовтим діамантом граф спершу оцінювали у $15-25 мільйонів. Покупець невідомий. Попередній рекорд належав діаманту вагою в 110 каратів, котрий продали 3 роки тому майже за $12,5 мільйонів. Нинішній камінь неперевершений. Це яскравий жовтий діамант граф. Один з найвідоміших у світі. Чудовий камінь.